І мистецтво, і терапія. У столиці представили картини дітей з аутизмом, створені і у співавторстві з українськими художниками. На відкритті виставки була Ірина Розова. Діти пишуть те, що забажають, а не те, чому їх учать. Дорослі спостерігають, долучаються та дають свою відповідь. Усі картини на виставці представлені попарно. Одна створена дитиною-аутистом, інша – художником. Серед останніх – відома українська мисткиня Зінаїда. Вона – авторка соціального проєкту «Артрехаб». Допомагає реабілітації людей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Тож психологічно підтримувати Зінаїді не вперше. Я дуже рада, що я долучилась до цієї ідеї. З одного боку, як доведено лікарями, арт-терапія покращує симптоматики хвороби. А з іншого боку, як митець, я можу сказати, що як і звичайні діти, ці діти теж потребують реалізації у творчості. В цьому процесі відбувається єднання. Дитина єднається з світом дорослого чи з художником, а художник єднається з світом дитини в творчому процесі. І тоді не існує перепон, і тоді не існує ознак хвороби. Окрім Зінаїди, до проєкту долучилися ще 16 художників. Серед них Оксана Рибченко, дитячий письменник та ілюстратор Віталій Кириченко, а також студенти Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Діти вибирали колір, тему і навіть виправляли дорослих майстрів. Митці підхоплювали думки дітей із полотна і передавали задум глядачеві на своєму малюнку. Коли ти працюєш з цією дитиною, ти розумієш, наскільки ти заангажований в цьому світі. Тобі треба від цього позбавитися і бути от таким от чистим хоча б на декілька хвилин. Спочатку він малював червоні крапочки, і я подумала, ну, мабуть, ягідки. А потім він додав барви, прийшлось якось щось викручувати. За словами психологів, взаємодія дорослих і дітей з особливими потребами саме в такий спосіб дає добрі результати для їхнього розвитку. Ідея була така – не вчити рисувати, а використовувати підходи такого недирективного терапевтического вмешательства. У нас даже на детском открытии был такой трогательный эпизод, когда девочка, у которой нет указательного жеста, увидев свою картину, впервые показала пальчиком. Усі картини художники і діти створювали протягом року, а задум зробити виставку робіт виник після того, як їхня кількість перевищила півсотні. И вот такая необычная выставка, она действительно как бы не характерна для всего как бы Киева. Поэтому мы решили, что в самом центре нашего города такая выставка должна быть обязательно. Триватиме виставка у музеї однієї вулиці до 25 листопада. Ірина Розова, Олег Невідомський, Василь Синіцин. Подробиці телеканал «Інтер».